Ми тут відсвяткували День української писемності і мови, і я рекомендую зайти на канал Андрія Павленка, подивитися його останнє бачення з цього приводу. І зараз хочу зацитувати один із уривків, який, мені здається, дуже влучним, в принципі, розкриває все, що я думаю про привітання з Днем писемності, української писемності і мови від президента Володимира Зеленського. Тому що Володимир Зеленський написав такий довгий пост, і так він ніби на світа, що насправді не вітав. Є чимало наших громадян, які змалечку чули материнські колискові іншою мовою. Типу, навіщо взагалі згадувати? Я розумію, що Вовка то не писав, що йому це хтось написав, але материнські колискові інші. Причому тут взагалі колискова мова? Ми взагалі обговорюємо, хто, які пісні, кому хто коли співав, типу, які промовляли свої перші слова. Типа, чому раптом в день писемності української мови ти починаєш розповідати про те, що є люди, і ти починаєш, от, перше, що ти народився в російськомовній сім'ї, що ти скривоворога, що колискові іншою мовою, ти президент України, ти людей вітаєш з Днем писемності української мови, чи ти одразу починаєш нівелювати цінність цього дня і цінність нас всіх? Кого взагалі гребе, якою мовою колискові кому співалися? Ну, от дійсно, це привітання? Оце привітання, цей пост, це привітання. Зайдіть пост, прочитайте. Це виглядає як привітання. Знаєш, із серії, типу, у тебе день народження, до тебе приходить хтось із друзів і говорить. Ні, ну взагалі-то у мене могла бути краща подружка. У дитячому садочку у мене одна така була, але вона потім поїхала за кордон. А потім у мене в школі було дві інші подруги, але вона теж там одна поїхала туди, інша вийшла заміж за вдалу і перестала зі мною спілкуватися. То мені, в принципі, з тобою нормально дружити. Хоча, звичайно, ти така специфічна особа, але ну, раз вже нас життя звело, то якось я тебе потерплю. Ну, от, та, ну, вас так вітають з Днем народження, знайомі? А Володимир Зеленський так націю привітав з Днем української писемності і мови. Він там почав. Там, от я, значить, насправді він почав з того, що насправді українська мова мені далека, нахер вона мені не треба. Ну я зараз вимушений, я президент. Зараз сам буду. І от, ну, ефір Андрія просто перфектний. Він якраз я його змусила зробити цей ефір. Кажу, роби, тому що всі думки, які звучали за кадром, просто лягають ідеально. Я от вам частину їх повторила. І зараз я хочу зацитувати мій улюблений уривок. Я його вже вам цитувала в читанці в понеділок, але тим не менш. Є чимало громадян, які з багатьох причин не могли і поки що не опанували українську мову, говорить Володимир Зеленський про громадян України. І тут мені хочеться показати одне відео. Я не хотіла російську просто. Хотіла просто українську мову навчатися. Я думала, що українська мова – це просто мова. Довго ви вчили українську? Ні, не дуже довго. 8 місяців. А українська мова можна вивчити її за 8 місяців. Це максимум. Це відеовежі, я не пам'ятаю, що це за ресурс, але мені здається, я не пам'ятаю, хто мені скидав це відео, але зайдіть на сайт Вежа, студенти говорять про вивчення української мови до Дня української мови і писемності. І там студенти, які французькою мовою говорять, або арабською мовою говорять, або ще якоюсь мовою, вони всі вивчили українську мову і розповідають українською мовою, що вони там вчили її 8 місяців. Но Володимир Зеленський українським громадянам пише, що є чимало громадян, які з багатьох причин не могли і поки що не опанували українську мову. Мені скажіть, будь ласка, яка може бути причина, що люди не опанували українську мову, якщо у нас в школі викладають українську мову, то не опанувати це означає, ну, мати, просити довідку про, я не знаю, деграданство, що вони не здатні її опанувати. І які можуть бути причини жити в країні і не опанувати державну мову цієї країни за майже 30 років незалежності? От з яких таких багатьох причин? Мені подобаються ці всі фрази. З багатьох причин, багато хто... Причина одна,
Насрати мені хочеться на українську мову. Це єдина причина, через яку ти не можеш опанувати. Всі інші опанували її чудово. І тому президент в день, коли треба підтримати мову, транслює оці всі меседжі із серії «Ну, вона така складна, її треба опанувати». І багатьом з багатьох причин не вдалося. Ти серйозна? Вова, ти серйозно? Ти опанував. Янукович опанував українську мову. Янукович опанував українську мову. Хто ще може не опанувати? Ну, Азарова, дивіться, в вчорашньому ПТСі, канал їхній, у них там, в принципі, гостей, крім Азарова, немає, і вони в День української писемності мови зробили спецефір з Азаровим і попросили Азарова проаналізувати мову, українську мову Володимира Зеленського. Сюр, діч, але то таке. Далі фраза. Але булінг, агресія, примус точно не сприятимуть вивченню, ну, української мови, її вивченню. Володимир Зеленський, мало того, що, по-перше, у нього кожна фраза, її можна розбирати, і Андрій, в принципі, це зробив, кожна фраза можна розбирати на оці ось, типу, міфи, які оточують людей, що живуть у парадигмі і так поймуть, що живуть у цьому, я не знаю, всесвіті. І от Володимир Зеленський, як президент, все це транслює і тільки закріплює в мізках. І говорить, що, ну, і відповідно, ця фраза «булінг, агресія, примус» точно не сприятимуть її вивченню. Тобто українську мову у нас зараз через булінг, агресію, примус? Мені здається, що булінг, агресія і примус у нас зараз з'являються в зовсім іншому контексті. Булінг, агресія і примус з'являються в ті моменти, коли русняві ватні канали бачать, що українська мова стає дедалі поширенішою і намагаються це поширення зупинити. І їм байдуже, які макаки будуть буляти, агресувати і що там примушувати всіх інших говорити далі російською. Тому що булінг, агресія і примус – це те, що відбувається на каналах Медведчука. Абсолютно русскоязычных людей просто заткнули, сделали из России врага. Сами извините, я же говорю, внутри идет гражданская война. И пусть обижаются на меня эти террористы, я уже не знаю, как их называть, уже патриоты. Но брат убивает брата. Я говорю, посмотрите, сколько у нас депрессии в стране. Люди убивают друг друга, выбрасывают друг друга из окон. Родители насилуют своих детей. Голод, холод, мрак. Коротше, це все через українську мову. Це все от українці, якісь ужасні люди. Ця любов, вона постійно виступає на мертвечуцьких каналах і на каналах їхні і так далі. Вона там експерт з того, що української мови забагато в українському просторі. Розумієте, от, ну, мені здається, що булінг і агресія, вони лунають винятково на адресу української мови, насправді.